Друзі, вітаю вас на каналі «Наша дача». Сьогодні хочу запросити вас оглянути сходи петуні, лобелі, алісума, які ми отримали вчора. Сіяли ці квіти 5 днів тому разом з вами. Я думаю, буде цікаво та корисно подивитись. Особливо докладно хочу зупинитись на тому, що ми одразу робимо при отриманні сходів. Ну що, пішли оглядати? Хто з нами вже давно, знають, що ми вирощуємо всю розсаду на початковому етапі в квартирі на стелажі. Саме тут ми проводимо посіви, саме тут ми підрощуємо розсаду, поки не вийдемо в розсадник. На верхній полиці у нас спеціальне відділення для посівів. Ми, коли сіємо насіння, ставимо його сюди, закриваємо ось цією плівочкою і підтримуємо тут температурний режим 23-26 градусів для того, щоб отримати дружні та швидкі сходи. Давайте відкриємо. Ось так ми завертаємо це. Воно так по-простому зроблено, але це ненадовго, тому що приблизно через місяць ми вже будемо переїздити на дачу. Нам тут в кімнаті трішки перетриматися треба. І так, давайте роздивлятися, що ми маємо. Ось касета з петунією, яку ми сіяли 5 днів тому. І ось такі сходи ми отримали. Бачите, переважна більшість насіння вже проросло, але є такі відстаючі вічка, де насінинки ще не проросли або тільки починають проростати. Ось дві з краєчкою, дві насінинки ще не так гарно проросли, тому ми там залишали на деякий час шматочок плівки для того, щоб зберігався мікроклімат. Ось так виглядають зараз сходи петунії, можете подивитись. Їм день, деяким 2 дні, тому що через 3 дні почали вони з'являтися. Але ось сходи розтягнулися на 2 дні. Сьогодні вже майже всі з'явилися. Схожість добра, як можемо побачити. Це у нас петунія віртуоза. І що цікаво, це було минулорічне насіння. Ми частину пачки з насінням використали в минулому році, а частину використали в цьому році. Зберігали насіння в кімнаті при кімнатній температурі. Як бачите, насіння добре зберіглося і залишилося з добрими показниками схожості. Це що стосується петунії. І так, перша дія, що ми одразу зробили, це прибрали плівку для того, щоб рослинки могли розвиватися нормально, нічого їм не перешкоджало і не заважало. Друге, зараз ми проводимо такі обережні поливи, тому що до сходів у нас тут висока вологість була, щоб насіння не пересихало, але зараз з'явився коренець на рослинці, і вона вже не потребує стільки багато вологи, може замокнути, коренцю треба дишати. Тому поливаємо потрішки. Якщо після проведення посіву ми використовували для поливу ось такий розпилювач, то зараз будемо поливати ось такою спринцовкою. Самі можете побачити, які маленькі рослинки, тому по крапельки, поки що по крапельки, щоб вони не захворіли, щоб вони не перемокли, щоб вони не задихнулися. Ось таким чином це проводимо. Потім ми це продовжимо все, але для того, щоб багато просто людей, які тільки починають займатися вирощуванням, особливо петунії, треба це все ретельно показувати. Я думаю, що це буде цікаво будь-кому, хто займається, хто любить рослини, квіти. Лобелі також ми сіяли разом 5 днів. І ось що ми маємо по лобелі. Я не знаю, чи показувати, тому що лобелі – це наддрібні сходи. Ось так виглядає лабелі. Вже зелень можна побачити. Я думаю, вам видно їх. Я у всілякому разі їх бачу. Майже всі, але ще є трішки відстаючі, які запізнюються. Тому поки прикриваємо лабелі. Ось так. Хай там зберігається мікроклімат, підвищена така вологість. Це ми що маємо? Теж лабелі. І те ж саме, схожість, я бачу, що почалися сходи,
Все добре. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як справи у вас зі схожістю. Ось ми 12-го сіли, сьогодні 17-те. Я знімаю це відео 5 днів по тому. Це Арабіс. Теж сходи з'явилися. Армерія. Ну, там тільки починається, не буду сильно лазити. Ну, і там також Петуня, також воно зійшло. І ще хочу додати, що одразу ось цю касету ми зараз беремо, коли вже з'явилися сходи, вже бачимо рослинки, ми її трішки понижуємо, розміщуємо на відкритій полиці, яка не закривається, яка добре вентилюється, провітрюється. Тут потік повітря ходить і трішки прохолодніше. Тут приблизна температура у нас 20 градусів максимум. В той час, як зверху температура була 24-26 градусів. Томати вже починає з'являтися перший справжній листик. Можете їх побачити. Ось так на цьому етапі у нас виглядають томати. Але за них ми, звісно, будемо окремо з вами ще розмовляти. Це перець. Касети з перцем стоять. За перець я щось нічого після посіву вже не розказував, але ми до нього обов'язково будемо повертатися. І алісум. Також 12-го сіли. Мультідраже. Це означає, що в одному драже знаходиться 5-6 насинин алісума. Вони будуть дуже красиві. Хто хоче ще посіяти, до речі, алісум, петунію, це все ще не запізно сіяти. Лабелю в тому числі та переважно більшість однорічних квітів ще сіяти не запізно. Тому я посилання на якісне насіння залишу під відео в описі. І можете у Тетяни Вікторівни замовити від 10 насинин тої чи іншої квітки. В тому числі і томати можна ще замовляти, і всі інші овочі, саме профнасіння, в дрібній розфасовці можете у неї замовити. При потребі, єдине, що після поливу, якщо буде потреба, проводимо рихлення. Але поки ось такі маленькі рослинки, ось такі, тільки-тільки, нічого, навіть рихлення не можна робити, бо дуже легко їх пошкодити, вицмикнути і таке інше. Хай вони вкоріняться добре, і потім будемо продовжувати вирощувати петунію далі. Якщо цікаво, буду за це розповідати покроково, поетапно. Ось, друзі, що ми робимо одразу з петунією кущовою після того, як отримали сходи. Це зробити не важко, але це зробити потрібно. І це дозволить нам виростити якісну розсаду. На цьому я відео завершу. Всім бажаю гарних сходів, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!